Скажіть, будь ласка, є уявлення про те, як буде саме використані європейські кошти, на які потреби? Ви про відкриття офісу чи про використання коштів? Ну, і про відкриття офісу для початку, а потім можете розповісти про використання коштів. Ну, дивіться, офіс ще не відкрився. Ми вас просимо, коли на відкриття, обов'язково буде дорожня карта. Але ви ж розумієте, що спілкування з кожною країною є їх підходи. Наприклад, даніці, вони хочуть зробити обов'язково представників свого офісу тут, і вони будуть займатися всіма тендерними процедурами. Тобто, фактично, місцеве самоврядування і органи місцевої влади, приймати участь у використанні тендерних процедурах, то дотику до коштів не буде. Європейські чиновники будуть займатися. Так, цим займатися. Тобто, це була пропозиція, здається, антикорупційної ініціативи організації. Тобто, фактично, ми будемо надавати проекти, пріоритетні цих проєктів, там освітні, медичні заклади, наприклад, інфраструктурні якісь об'єкти, а вони будуть самостійно, або як зараз, дивіться, вони не дають нам кошти, але вони дають нам для ДСНС, наприклад, машини, для розбору завалів, або якщо нам треба щось з гор міським водоканалом, то вони надають нам насоси, або якісь інші потужності, еквіпмент, але це не кошти. Сподіваюсь, це дуже гарна ініціатива. Я думаю, що у нас потім не буде питання, як, хто і чому. Витратив кошти, якщо їх будуть витрачати даніці самі. Тобто, я правильно розумію, тендери будуть проводитися, але буде проводити їх... А компанії будуть європейські, так? Так, брати участь. Ще не знаю, тому що я все ж таки представник місцевого самоврядування і на сьогодні не знаю. Але точно знаю, що вони заявляли в офісі президента, що вони хочуть контролювати повністю використання коштів, і вони планують це робити самостійно. Ми точно знаємо, що ці тендерні процедури хотіли проводити вони. Кого і які умови будуть участі у цих тендерах, які будуть оголошувати даніці, наприклад, я ще не знаю, тому що вони цього не оголошували. Але я вже декілька разів зверталася до голови і директора представника в Україні їхнього ІФУ-фонду. Це найвеличезніший фонд, який може надавати кошти нашому малому, середньому бізнесу і нашим містам, щоб ми почали співпрацювати. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас відбудеться зустріч з головою Національного банку України, де ми проговоримо основні моменти подальшої співпраці і виділення коштів для наших представників бізнесу, для відновлення роботи і створення нових робочих місць. Ви очолюєте Миколаївську обласну раду, і на вашу каденцію випали такі події: спочатку ковід, через що були постійні онлайн-сесії, потім війна, через що постійні онлайн-сесії. От і форма роботи, вона перейшла в онлайн. Як ви вважаєте, чи ця форма може повністю замінити очну в цьому скликанні, да? І чи здатна облрада цього скликання взагалі зібратися в колишньому такому вигляді? І взагалі, чи потрібно це робити, чи достатньо ефективно можна працювати у онлайн-форматі? Ну, в цілому у нас із-за ковіду була, здається, я якщо не помиляюсь, всього одна онлайн-сесія. Перед вами попереднє скликання. Може бути, але при мені була всього одна онлайн-сесія до початку військового воєнного стану. Під час воєнного стану, коли в березні місяці була розбита будівля, в нас не було можливості, у нас були активні бойові дії. Навіть проведення онлайн-сесії, оскільки я постійно знаходилась на території міста Миколаєва, коли ми це проводили, це була навіть загроза просто обстрілу, щоб, наприклад, перешкодити проведенню сесії. Ні, мені не подобаються онлайн-сесії. Ні, мені абсолютно не подобаються, тому що ти не чуєш так людей, ти не можеш відреагувати. Ми не чуємо один одного, ми не можемо поспілкуватися, іноді навіть покритикувати. Тобто, я б дуже хотіла повернутися якнайшвидше. Ми розглядали різні варіанти проведення офлайн-зустрічей в інших територіальних громадах, де є така можливість. Але все ж таки, під час воєнного стану ми розуміємо, що багато хто з хлопців в ЗСУ, у нас Влад Мартиченко, у нас Пересунько, Руслан. Тобто, ми розуміємо, що Це було б, може, і добре, тому що це дуже важливо, ми не можемо втратити думку наших колег, які не можуть до нас долучитися, тому що вони захищають батьківщину, нашу землю. Але в той же час хтось волонтерить, тож на сьогодні це просто ефективніше для держави, скажімо так, і приймається думка наших активних учасників і активної громади. Громадської позиції і наших депутатів активних, скажімо так. Тож я вважаю, що ми повинні це врахувати, але при першій можливості ми повинні провести зустріч офлайн. Зрозуміло.
Ви відкрили нещодавно центр, який допомагає військовим. Можете, будь ласка, розказати, скільки заявок військовополоненим, вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, яку кількість заявок ви вже отримали і чи є результати роботи за перші? Да, я вам скажу, це ми вже в нас підвищили статус. Ми південна філія координаційного штабу по поводженню з військовополоненими. Ми зараз обслуговуємо, надаємо цей сервіс перед родинам Одеса, Херсонщина, Миколаївщина. Чесно, не скажу прямо на сьогодні, ну буквально там станом на 2-3 тижні тому ми прийняли вже 1200 зустрічей. Провели зустрічі. Ага. Це офлайн і онлайн. Це особисті зустрічі, де надається всіляка допомога юридична, соціальна, психологічна. І ми вже видали приблизно 120 заявок дітей, яким була надана і фінансова допомога діточкам наших військовополонених, які знаходяться в полоні або були звільнені нещодавно і до кінця воєнного часу. На сьогодні ми презентували програму реабілітації для військовополонених, яка буде відбуватися в Південному в Миколаївському регіоні. Тобто ми всіляко намагаємося зробити так, щоб на цьому, я скажу так, концентрував увагу на останній нараді Андрій Борисович Єрмак, що ми повинні нашим героям здійснити повний супровід. Спочатку їхнім родинам, поки вони знаходяться полоном, а коли хлопці були і та дівчата повернуті з полону, зробити так, щоб все, з чим вони зіткнулися при адаптації до повноцінного життя, щоб ми могли їм оперативно надати допомогу і все, що їм необхідне, для того, щоб вони довгими коридорами інших міністерств, Мінсоцполітики, Мінветеранів не ходили, а отримали все в єдиному вікні у координаційному штабу. Вони прийшли, озвучили, що їм необхідно, а ми вже будемо розбиратися і допомагати їм реалізувати і досягти бажаної мети. Наскільки ми розуміємо, там раніше був дитячий реабілітаційний центр. Цей заклад, він діє так само, або він перестав через війну функціонувати? Так, в нас всі дитячі заклади під час війни не працюють. Там реабілітаційна допомога тим діточкам, які залишилися в місті Миколаєві, надається на дому. Точніше, коли закінчиться війна, можна казати про те, що він відновить свою роботу? Це треба звертатися до Міністерства соцполітики, я не знаю. Ми зараз скористалися частиною приміщення, яке не використовується. І я особисто розмовляла з міністром соцполітики пані Оксаною, тож далі, я думаю, що це питання до них та директора.